На День дурня він убереться у чорний і розважатиме учасників гуморини. Юрій Луценко 1 квітня зібрався до Одеси. Головному міліціянтові дозволили песимісти. Щодо власної ролі в карнавалі остаточно ще не визначився, знає лише, що костюм буде чорний. Натомість ролі підлеглих вже розписано. У мене план дуже простий. Богдан Антонович обіцяє сформувати міліцейську колону на юморину одеську. Ми будемо саджати персонажів кримінальної Одеси. Думаю, що це буде достатньо цікаво. Я хотів би, щоб саме тут, в Одесі, почався рух за оптимізм. Знамените американське гасло «Keep smiling». Посміхайся, будь оптимістом. Мені здається, дуже доречним для України.